Продовжуємо роботу з газоблоком. Нагадаю, це мансардний поверх. Вже встановлено мауерлат з усіх боків. Попереду буде робота з дозавершення фронтону. А зараз треба зробити перестінки, тому що два перестінки, які йдуть поперек хати, вони є несучими. Вони будуть зв'язуватись суцільним бетонуванням армопоясом. Також в цьому відео покажу, як робляться перемички для дверей. Одразу показую, як робиться перемичка з сотого газоблоку, тобто тонка стіна, ось така. Вона має ось таким чином перев'язуватись. Ось так. Тут 200 на 300 газоблок, половинки. Ось така колонна виходить, перев'язано з перестінком. Завдяки оцьому трикутнику це буде триматись. Стіна з цеглою, нагадаю, зв'язана гнучкими перемичками. Далі. Тут аналогічно стіна з цеглою зв'язана. І тут аналогічно перестінок з'єднаний. Тут цілий газоблок 60 см. Ось такі кути. Завдяки цьому ця стіна буде надійно стояти і нікуди не впаде. Зараз покажу, як ремонтується газоблок і що в цьому є його перевага перед іншими матеріалами. Нагадаю, працюємо ми ось такою клей-піною. Клей-піна для всіх видів теплоізоляційних плит, газопіноблоків та інших. Або інша клей-піна, а не монтажна піна, тому що в них є велика різниця. Монтажну піну роздуває, а ця піна склеює. Але ця піна обробляє виключно вертикальні шви. В жодному разі не можна класти газоблок на цю піну, тобто горизонтальні шви. Інакше у вас вийде не хата, а лайно собаче. Всі горизонтальні шви обробляються отаким звичайним клеєм для газоблоків. Тепер ремонтуємо газоблок. Беремо цю ж клей-піну, струшуємо балон, вмикаємо тонку струйку і намащуємо. Притискаємо цеглинкою або іншим газоблоком, що у вас є під рукою. Час висихання цієї клей-піни 2-3 хвилини. Відповідно, через 2 хвилини прибираємо цеглину, газоблок готов до роботи.
Інший матеріал, такий як цегла чи керамоблок, відремонтувати ви не зможете. Він піде у відходи. І так заробляю всі тріщини. Їх небагато. Загалом з партії газоблоку, з піддона виходить 3, 4, 5 максимум штук з невеликими такими пошкодженнями. Це стосується будь-якого виробника, як то Stone Light чи Харківського. По якості вони абсолютно однакові. Заробляю всі інші і переходимо до армування. Кожен третій шар обов'язково армується, а додатково армуються проблемні місця. Як то дивіться, в мене поєднується внутрішня стіна шириною 200 мм з зовнішньою стіною шириною 300 мм. Між ними немає перев'язки. Останній ряд тільки буде перев'язувати і бетонувати, тому тут збільшую армування. Вкладаю розчин в штрубу. В розчин вкладаю арматуру. Важливо не навпаки. Якщо вкинемо арматуру в голий газоблок, то у випадку, коли буде відсирівати стіна, арматура буде іржавіти. Тому вона обов'язково має бути захищена в розчині, і так вона міцніше буде сидіти, триматись за блок і працювати краще буде. Тепер фінішно заробляємо штробу. Важливо одразу вкласти арматуру і заробити штробу, перш ніж почати класти блоки. Інакше в штробі клея виявиться недостатньо і арматура не буде триматись за газоблок і відповідно не буде працювати. Стіни потріскаються або ж взагалі розваляться. Ось таким чином виконується армування газоблоку. Наступний етап. Внутрішні стіни армувати не обов'язково, але арматурою, але їх треба тоді армувати отакою сіткою. І це дозволяє вирівняти перепади. Бачите, тут
2 мм приблизно. Тут теж міліметр. Я не буду це все зішліфовувати. Я вкладаю сітку, роблю трохи більший шар клею і ставлю газоблок поверх сітки. Таким чином сітка працює як армування, і мені не доводиться вирівнювати кожен шар, кожен ряд блоку. Маємо кладку несучих перестінків, де ставимо газоблок на ребро. Я кладу сітку, зверху намащую невеликий шар розчину, так, щоб покрити сітку. Шар виходить до 5 мм. Тим самим цей 5-мм шар вирівнює всі нерівності, які накопичились на попередніх рядах. Ця сітка буде добре тримати блоки між собою, і у випадку намокання стін, прогріву нерівномірного чи охолодження, матеріал буде хотіти розширюватись або ж звужуватись. Сітка буде його тримати, і завдяки цьому не буде виникати тріщин на фінішному покритті. Це дуже важливо. Але нагадаю, це робиться не кожен ряд, а через 3 ряди. Якщо в мене 7 рядів, то достатньо 3 рядів армування, або ж навіть 2. Зазвичай армується перший ряд, середній ряд і передостанній. Таким чином 3 армування добре втримують всю площу стіни від температурних впливів. Сітку, якщо вона розрізана, робиться внахльост. Одна на іншу. Не менше 30 см, бажано 40-50, але на куту, як бачите, лише 20, бо інших варіантів тут не може бути. Після того, як клей ретельно намащено, проходимось гребінкою. Легесенько сітка залишається втопленою в клею. Це дозволяє прибрати зайвий клей. І починаємо кладку. Блок намагаємось одразу поставити на своє місце, тоді кладка виходить максимально рівною і потребує мінімуму зусиль. І перевіряємо рівнем з усіх боків.
Після того, як перший камінь вирівняно, переходимо до другого. І так за день можна покласти до 30 квадратних метрів перестінків, чого ніколи не вдасться зробити з цеглою. Навіть близько. Тому що один такий блок – це аж 12 цеглин, які треба кожну класти і вирівняти. А набагато простіше вирівнювати саме газоблок, бо він має правильну геометричну форму. Клей не шкодуємо, накладаємо товстим шаром. Коли притиснемо газоблок, будемо намагатись робити якомога тонший шов, і таким чином клей розподілиться по всій поверхні газоблоку і надійно і міцно скріпить два блоки між собою. Вирівнюємо другий блок. Як бачимо, шов виходить від 1 до 3 мм. Якби блоки мали ідеальну геометричну форму, тут був би 1 мм. Але і такий шов буде тримати доволі міцно і надійно. Ось такий трохи товщий шов через сітку виходить горизонтальний. Намащуємо клей далі і продовжуємо.